Вітаю! Я думаю, що кожна нормальна людина розпочинає свій ранок з філіжанки кави, французької булочки чи, може, чаю. Але це нормальні люди. Тільки не команда Автоакадемії, яка встає о 6 ранку, бере до рук ножиці, скотч, камуфляжну тканину і йде камуфлювати чергову загадку для наших гостей. Яку саме? Дивіться далі. Кажуть, що українські політики збираються ввести програму стимулювання автомобільного ринку, яка, наприклад, була у Німеччині. Коли людина здає старий автомобіль, отримує певну компенсацію чи знижку на нову машину, і таким чином буде підтримуватися наш український автомобільний ринок. Але вони тільки думають це робити. Ми вже ж реально підтримуємо українську промисловість, тому що купуємо сотні метрів камуфляжної тканини ось такої. Дуже багато метрів скотчу, і особливий внесок ми робимо двоє ножиць, які ми купили. Ножиці, до речі, українського виробництва. Поміняв ралійний болід на ралійний мотоцикл. Ханда написано. Я не уявляв Селюка раніше на мотоциклі, тепер я на власні очі побачив. Сам себе не уявляв. І скільки тут кубічних сантиметрів? Для починаючих. Ви можете уявити? Людина, яка найкраще в країні їздить за кермом, початківець на транспортному засобі. Я собі не можу уявити. Це дитяча мечта. Знаєте, чим відрізняється взрослий від дитини? У нього просто взрослі іграшки. Іграшки, так, іграшки дорожчі. Ну що, я тебе поздравляю. Класна іграшка. Ти готовий? Переходимо до дорослих іграшок? Давай. Я вижу, що це не Evolution і навіть не Mitsubishi. Насправді, я думаю, що це Сашина улюблена марка. Це щось середнє між Fiat Grande Punto, між Citroën C4. А ти питаєшся мене одразу завести в заблуждення. Я знаю. Ну що ж таке, ти завжди відгадуєш. Майже завжди ти креслюєш. Давай подивимось тоді, коло зробимо. Давай. Дивись, ми робимо традиційну коло пошани навколо автомобіля. Я тобі скажу, що усі дизайнери світу відпочивають перед нашими операторами, які камуфлюють цим автомобіль, тому що вони кардинально змінюють його зовнішність. Я дивлюся, що навіть в тебе вже питання в очах, що ж це за транспортний засіб. Чи ти вже майже розписав? Ну так, у них сьогодні найудачніший день. Определить по дизайну зараз автомобіль практично нереально. Що-то виїскувати. Так, і ти казав, що, я тобі казав, що ось ця частина в нас працює на те, щоб ми уявляли цю машину як Citroën C4, 100%. Передня частина – це Fiat Grande Punto, це у нас Citroën C4. Ну, залишилось тільки декілька білих плям на цьому автомобілі, ти бачиш. Але я думаю, що найбільша біла пляма – це салон. Так що, і, звичайно, характеристики, як це штука є. Занирнем. Давай. Навіть посадка така італійська, специфічна, да? Сидиш, незручно, зовсім все не так, як у інших виробників. Ти казав, що в тебе там ручка якась згори була, дай, що було написано? Произведено в Германії. Я кажу, італійці замовляють ручки згори, все, які чіпляють на даху. У німців. Вони хорошо роблять ручки. Це ж просто щось таке. Ну тепер є ще шанс спробувати, як ця італійська машина, італійсько-французька машина на ходу. І тоді вже скажеш. Ти так багато разів повторив слово «Італія», що я впевнений, що це не італійський автомобіль. Ну, є ж шанс перевірити. Ми заборонили Селюкові їхати швидко, тому що наш камуфляж зараз дуже легко відлітає. Я думаю, що це буде для нього каторга, тим паче, що бензиновий двигун, механічна коробка передач, немає ЄСП, тобто електронної системи стабілізації. Всі фактори для того, аби поїхати швидко і гарно. Але подивимось, наскільки сильно він роздягне машину, поки доїде до нас. Сразу видам тайну. Я знаю автомобіль і знав практично сразу. Volkswagen Polo. И я сразу понимаю, что езда на нем будет приятной. То есть от езды на нем я ожидаю получить удовольствие. достаточно удобные. Вот, буквально пару регулировок при посадке. После достаточно рослого Сергея. Вот, и достаточно комфортно себя ощущаешь за рулем. Эксперт скажет следующее, ну, эксперт все сказал уже тому оператору, да, но могу добавить, что я точно знаю, что это за автомобиль. Так. Если вы хотите это слушать, я уже готов озвучить. Насправді я тобі відкрию секрет. У нас сьогодні ще один гість, ну, традиційно буде зірка, яка буде відгадувати цю машину. Але поки вона тебе не чує, я думаю, ти можеш спокійно назвати цю машину мені ось сюди. Volkswagen Polo. Зараз зачекай, ще раз я прикрию мікрофон. Так, ну добре, а тепер скажи мені, що ж тобі підказало, ну взагалі? Ну, я, насколько вы знаете, я тоже хозяин автомобиля Volkswagen, и как бы за линейкой производства Volkswagen слежу. Тобто у нас не було жодних шансів приховати від Селюка, що ж це за машина. Тобто як від кота приховати сметану, я думаю, від тебе нереально приховати, що це, цей транспортний засіб називається Volkswagen. Ну, можна було не казати, всі вже і так здогадалися. Але тепер насправді в нас є, скажімо, завдання, яке трошки, ну, скажімо, зіпсує тобі враження від дуже легкого вгадування автомобіля. Давай. Тому що це гра, яка дуже сильно мусить перекликатися з назвою цього автомобіля. І це гра, яка називається «Поле чудес». Ну, поле. Тобто поле, поло дуже близько. Насправді ця гра – український варіант гри в поло. І перед тим, як ми переходимо до нашої наступної частини, в нас підкріплення. Наш сьогоднішній гість – це співак Влад Світаєв. Привіт. Привіт. Я думаю, ти знайомий з Олександром Селюком. Звісно. І зараз ви познайомитеся ще краще, тому що вас поєднає дуже цікава гра. Український варіант дуже популярної, дуже елітної гри. Люди там мають ключку, мають м'яч і їздять верхи на конях. Коні у нас сьогодні немає коней, але у нас є один автомобіль. І доведеться що? Доведеться просто, сидячи за кермом, нібито в сідлі, тримаючи в одній руці ключку, загнати м'яч он в ті ворота. Так що вирішите, хто буде першим. Я думаю, першим буде все-таки, мабуть, Олександр, тому що він вже знає. Я професіонал їздити на машині, але не ігрок в поло. Мені самому цікаво. Прошу. Тримай одну стволку. Ось тобі. Да, серйозно, да? Перший патрон. Поїхали. І так, нападаючий Олександр Селюк виходить один на один з воротарем. Воротаря в цей час немає. Мабуть, десь пішов пиво пити. Так, набирає швидкість, набирає. А добити треба. Єсть. Є! Влучив! Саш, ти знаєш, насправді це не дуже чесно автомобілісту, чемпіону України з ралі давати за кермом гратися в ігри. Тобто, щоб пройти повністю зачет, треба ще... Я думаю, що треба також. Ми тобі трошки складніше завдання дамо. Треба звідси влучити всі ворота просто ось так, ключкою. Я добавлю, що у мене за плечами великий опит ігри в хокей. Я почти 10 років відіграв в «Сокол Київ». І тут професіонал. Ну що ж це таке, а? Ну, я останній раз клюшку держав в руках, мабуть, года два. Поэтому для меня это... Попал, красиво. Красивый гол. О! Я скажу, що це було правильна тактика. Принаймні, першу частину штрафу. Да, сильніше треба просто ударити. В гольф, да, граємо, оп, і все. Звичайно, це буде щось середнє між гольфом, між хокеєм. І третє я не буду називати, що це таке. Ой, це взагалі шикарно просто. правильно? І точно так же. Єс! Знову! Я навіть перевершив Селюка, тому що в мене було дві штанги. Круто. Це перший раз. За останні 15 років, я думаю, перший раз ключку в руках. Тепер що? Підказка була. Я думаю, що час знову повертатися нам до нашого автомобіля. У тебе прекрасний шанс реабілітуватися, збити усі шини, які там стоять. Я думаю, що в тебе все вийде. Ну, з Богом, так. Ох, йолки! Зараз. Ти не єс. Так, зараз. Це ж що треба? Так, це непросто. Задача непроста, я хочу сказати вам, друзі. С этим могут справиться только профессионалы или жесткие любители этого вида спорта. Я думаю, что он в скором времени будет введен в нашей стране, потому что это не только сложно, но еще и очень интересно. И вот вы видите, как с этим пытаются справиться непрофессионалы. Вот так ведем. Влад, супер, ти витримав іспит, забив такого сенсаційного гола. Але тепер ми маємо переходити до наступної частини, відпускати нашого експерта. Але перед цим він мусить нам сказати свою фінальну версію. Пішли, подивимося. Зараз ми там вдвох тихонько подивимось, що це за машина. Я предлагаю, так как гость рядом, сегодня машину не отбирать. И тут есть возможность попробовать и ощутить, подтвердить свое мнение. Так и есть. То есть погано камуфлювали. Його теорія була правильною. Правильно. Знову здогадався, але я обіцяю, що це останній раз, наступного разу ми закамуфлюємо машину краще. Що ж, ми тебе тепер сьогодні відпускаємо. Побачимось. Пока. Пока. А ми побачимось в наступній частині програми. А якщо повернутися до цього маленького автомобіля, все-таки якісь ідеї в тебе є? Что это? По поводу, вот честно, ребята говорят, здесь все честно и все серьезно. Просто так замаскировали машину, мне уже интересно. Я ездил на разных, на немцах ездил на американцах. У друзей были французы, я пробовал ездить на французах. Там разные машины были, японцы, понятно, ездил на японцах. Но вот первое впечатление по маскировке автомобиля, да, вот как кузов выглядит в его маскировке, честно говоря, еще не заглядывая в салон, я подумал, что это французский автомобиль. Так. Он мне напомнил сразу вот по кузову Citroën. C4, точнее оказалось целиком. Да, Citroën. Потом, после того, как я уже залез в салон, понятно, что это салоны не французов. Французов абсолютно другие, да, другие панели, они там их себе выворачивают совершенно по-другому. Сразу определил, мучился между японцем и немецким автомобилем и понял, вот единственное, что это не японец, потому что японцы, ну, немножко по-другому устраивают себе панели приборов, немножко по-другому устраивают себе вот эти вот двери, то есть все это. Есть ознаки, за какими ты змею чипитесь. Да, есть. И вот у меня до сих пор происходит мучение, мне, конечно, хочется коснуться пальцами. Те, що Селюк зробив, тобто прочитав пальцями. Хочется это сделать. Я мучаюсь между двумя автомобилями. Между немецкими автомобилями, однозначно не Audi. Мучаюсь между двумя автомобилями, это между Opel'ем и между Volkswagen. Так. Да. Тобто два варіанти у нас, принаймні, вже є. Да, два варіанти є, і от поки, чесно говоря, не можу определити. Єдине, що декілька підказок. Найголовнішу підказку я тобі в першій частині програми, до речі, показував, коли ти з ключкою їхав і грав ось цю народну елітну гру англійських лордів. Да. Яка... називається. Так, ось все ж бачиш, вона ж тепер... Воно все, підказка була просто на поверхні. Ну що ж, виходить, що ми з тобою з'ясували, що це не японець, не француз, не італієць, насправді німець. І німець це називається... Volkswagen. Як кажуть баланці, я був вражений, до речі. Тепер найчарівніша частина нашої програми – це роздягання. Починаємо роздягати наш Volkswagen. Давай подивимося. Ох ти, як красиво замаскировано. Ось передній спойлер, з чого він складався. Да, красиво замаскировано. Завдяки ось цьому елементові ми змогли обманути майже Mitsubishi Lancer або Fiat Grande Punto. Ну, чесно скажу, ребята, обманути ви можете по-серйозному. Я вже казав, що наші оператори найкращі дизайнери. Да, красиво. Так, ну ось, бачимо Volkswagen. Все, ми убедились, да. Вот я убедился. Боже, яка красива мордочка у нього. Тепер пішли, прочитаємо ще назву ззаду. Вот это задняя часть автомобиля, корма так называемая, вообще меня ввела в смятение по поводу французского автомобиля. А зараз мы подивимося, с чего же мы сделали. С чего это вы там так ее замаскировали? О, красота! Бачиш, ось цей елемент у нас виконував роль, майже французьку роль. Да. Красиво, звісно, молодці. Це був. Дивись, як відчиняється, до речі, багажник. Чик. Ух ти. І ось красота тут прихована майже спойлер, який складається з операторської сумки. От так от буває. Завдяки ось таким речам можна збити з пантелику наших гостей. Друзі, ми маємо Volkswagen Polo, а ось його двигун. Красивая, красивая машинка. Друзья мои, очень интересная модель, которая ввела меня так в смятение. Ну що ж, Владе, мені залишається тільки сказати тобі дякую, тому що сьогоднішня програма мені сподобалася. Особливо мені сподобався хокей, гольф, ну насправді тепер зрозуміло, що то була гра в поло. Я сподіваюся, що побачимось і бажаю тобі творчих успіхів. Спасибо, друзі, спасибо. Пока. Пока.